Мої вітання глядачам телеканалу М-студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». Цей випуск присвячуємо професійному святу машинобудівників. Про перспективи професії і галузі саме в Закарпатті спілкуємося із заступником голови наглядової ради заводу «Єврокар» Володимиром Пановим. Вітаю! Вітаю! Привіт! Щось почнемо з того, як вдалося адаптуватися підприємству до реалій воєнного часу. Досить важко. Ми всі переживаємо надважкий період в розвитку нашої держави. Всі повинні адаптуватися, працювати і думати про майбутнє. Перш за все, надзвичайно важливо, що ми припинили роботу. Взагалі не працювали. Ми створили гуманітарний хаб, всеукраїнський гуманітарний хаб. Ми створили модель, по якому працювала майже вся Україна разом з Закарпатською облдержадміністрацією. Ми розробили програми, ми всю нашу роботу перетворили для того, щоб допомагати тим, хто найбільше потребував на початку війни нашої допомоги. Тому ми відпрацювали модель, ми займалися гуманітарною допомогою і біженцями в Україні. І ми 4 роки не працювали. Ми вважаємо, що це була наша місія – допомагати людям. Вважаю, що ми її виконали. Вважаю, що це був гарний приклад і для інших. А що коли важко, треба допомагати. І треба адаптуватися до нових умов і працювати так, щоб тобі не було соромно за те, що ти живеш в той час і не допомагаєш тим, хто найбільше цього потребує. Можна сказати, що ми пишаємося тим, що ми зробили прецедент в Україні, ми створили нову модель, і по нашій моделі працювала майже вся Україна із гуманітарними хабами. Власне, як зараз себе почуває підприємство? Ми входимо в роботу, ми повернулися, скажімо, там на звичні для нас рельси, ми працюємо, нагнати досить важко. Взагалі, якщо говорити з точки зору філософії, то догнати те, що ти втратив, нереально. Але разом з тим треба працювати, треба заробляти гроші, треба платити заробітні плати. Тому ми потихоньку вкотилися у звичне для нас русло і вважаємо, що це тільки початок, тому що саме сьогодні ми думаємо про майбутнє. Наскільки завантажені потужності заводу і скільки людей вже вдалося знову долучити до роботи? Сьогодні у нас працює десь 230-270 чоловік. Завод працює, скажімо так, на 2-3% від цієї можливості, яку ми маємо. Тобто потужність завода надвелика, гігантська. А ми могли би випускати 100 тисяч автомобілів в рік за повним циклом вироблення автомобілів. Сьогодні ми випускаємо 5-7 тисяч автомобілів, що, звичайно, не є цією нормою, яка би мала бути. Це не є тим, до чого ми прагнемо. Я думаю, що в майбутньому в нашій державі автопром буде розвиватися так, що завод «Єврокар» буде випускати якнайменше 100 тисяч автомобілів в рік за повним циклом. І це перетворить Україну, власне, вже в автомобільну країну. Але з іншого боку, якщо міркувати на цю тему, то у нас в Закарпатті є два заводи, якими закарпатці можуть пишатися. Це завод «Фішер» Мукачеві, який є найкращий в світі, Європі, в своїй галузі, і завод «Єврокар» – єдиний, який випускає автомобілі на Україні. То маємо дві такі гарні адреси, якими закарпатці можуть пишатися. І, власне, варто зупинитися на перспективах. Отже, уряд за напрямок на підтримку українського машинобудування. Які кроки вже в цьому напрямку зроблено? Чи відчутні вони вже реально для вас тут, на місці? Я хочу вас підтримати, що питання надзвичайно правильне, воно глибоке. Чому? Тому що в той час, коли дуже важко державі, коли йде війна, коли ми переживаємо надважкий період, саме час закладати фундамент на майбутнє. Якщо сьогодні ми не будемо думати про майбутнє, то ми ніколи не перетворимося в високорозвинуту країну, яка буде світовим лідером. Ми завжди будемо країною, яка нас доганяє. Тому надзвичайно важливо сьогодні закладувати фундаменти на майбутнє і думати про майбутнє. Чому це важливо? Тому що автопром, скажімо, це одна з тих галузей, яка і може вивести країну на новий рівень, на новий щабель. Тобто в Україні в майбутньому мало би працювати десь 229 тисяч людей в автопромі. Це значить 16 мільярдів доларів заробітна плата у людей. Це значить 3 мільйони ПДФО для людей. Це значить 3,1 мільйони пенсійний фонд, піде в пенсійний фонд. Це, скажімо, стратегія розвитку автопрому, яку ми розробили разом з групою вчених, яку ми віддали нашому уряду. І сподіваємося, що Україна мусить стати могутньою країною автопрому. І це виведе нас
по технологіям взагалі в світових лідерів економіки, тому що, скажімо, автопром є одним з тих локомотивів, який витягує за собою всі інші галузі. Ми можемо говорити про IT, можемо говорити з вами про автопром. Ну, я тут об'єднаю. Об'єднаю чому? Тому що майбутня машина – це комп'ютер на колесах. І тут пов'язані IT і автопром. А то, що ми будемо мати в майбутньому, це буде дуже-дуже могутній комп'ютер, який буде практично на 80% сам себе управляти і доставляти нас до тієї точки, куди нам треба з вами поїхати. А саме сьогодні над тим треба працювати. Тому що якщо ми з вами проаналізуємо ринок, то ми побачимо, що сьогодні в Україні 0,2% нашого автопарку – це електромобілі. Це надмало. Якщо ми з іншого боку подивимося, то можна сказати, що секонд-хенд в пріоритеті, і ми маємо майже найбільше вживаних автомобілів. Середній вік автомобілів, які сьогодні є в Україні, це 22,5 років. Тобто ми сьогодні відстала країна у плані автопрому. І тепер, саме знаючи, аналізуючи цю ситуацію, ми маємо думати про майбутнє. Маємо думати, яким чином зробити так, щоб вже сьогодні закладувати фундамент і, скажімо, через такт вискочити на новий рівень, де ми будемо випускати автомобілі і будемо, скажімо, там обходити всі інші країни. Якщо брати, що немає традицій випуску автомобілів в Україні, то що говорять, то зато ми маємо дуже могутніх айтішників. Якщо говорити, що IT, штучний розум, буде домінувати у майбутньому автомобілі, то саме тут ми можемо випередити всіх і зробити їх колеса, а наш комп'ютер. І тоді можемо бути лідерами світового автопрому, над чим ми зараз займаємося разом з державою. І що відрадно, почали змінюватися закони на краще. Закарпатські депутати надактивні, вони розуміють, маючи в нас на Закарпатті такий завод «Єврокар», як це важливо для держави. Вони ініціюють дуже багато законів. Вони створили закарпатське лобі, працюють з іншими депутатами і приймаються закони. Я не скажу, що це ті закони, які зроблять прорив, але сама тенденція, що сьогодні краще, ніж було вчора, і це продовжується, воно вселяє певний оптимізм, що ми зможемо це зробити. Тобто електромобілі – це наше майбутнє. І тут у нас у Закарпатті є всі можливості, так, виготовляти електромобілі для всього світу. У нас іншого виходу немає, тому що ми мусимо виробляти електромобілі. Це екологічно чистий, це технологічний прорив. Звичайно, що майбутнє за електромобілями. І знов-таки я підтримую ваше питання, тому що якщо Україну не випустять на світові ринки із її продукцією, то ми не перетворимося в лідерів, скажімо, там вже електромобілів в майбутньому. Тобто ми сьогодні, наша влада, наша дипломатія, наше Міністерство економіки має працювати над тим, щоб ринки Європи були нашими ринками. Якщо сьогодні ми бачимо тенденції прийняття України в ЄС, то допоки нас не прийняли в ЄС, вже сьогодні треба створювати умови, щоб наш автомобіль міг бути на ринку Європи, і не тільки Європи, всього світу. Думаємо, що не будемо втрачати оптимізм, будемо вірити, що так воно і буде. Тому що ми з вами хочемо жити в цивілізованій, розвинутій, передовій державі. А що заважає? Власне, потужності є, кадри є, ресурси є. В чому затримка така основна? Скажімо так, це в даній ситуації світова політика, світові тенденції. Ми вступили в ЄС, у нас є певні квоти на певний товар. Так, тобто нам навіть повірити, ми працюємо по технологіях Європи. От, скажімо, завод «Єврокар» працює по технологіях Volkswagen Group. Тобто наша якість автомобілів не гірша, ніж якість автомобілів в будь-якій іншій країні. Якщо, скажімо, ми говоримо про 150 компаній, які є у Volkswagen Group, то по якості ми нижче 50-го місця ніколи не опускаємось. Тобто якість дуже висока, тому що ті, хто на 150-му місці, вони теж якісний продукт випускають.
А ми входимо, скажімо, там ну, було навіть 12-те місце, 50-те. Тобто наша якість не гірша. А наш інженерний потенціал, наш робітничий потенціал, то, що ми робимо на рівні деколи краще, ніж працює Європа. А тому тут просто повинна бути довіра. Ми повинні ставити держава, влада перед Європою питання, що ось є можливість розвивати автопром, і ми такі ж, як і інші країни, можемо випускати. Допускайте нас на свої ринки. Дивіться, в багатьох країнах чекають Кодіак декілька місяців. Тобто, якщо ми будемо випускати 100 тисяч Кодіаків, вони не будуть чекати в черзі. Але разом з тим елементарно, правда? Але рішення поки що не приймається. Тому будемо сподіватися, що після війни тенденція зміниться. Ми бачимо, що Європа повертається до нас обличчям. Хочеться вірити, що це буде продовжуватися і втілюватися в якихось реальних речах. Тобто ми будемо континентом європейським, Європейського Союзу, і зможемо з вами працювати, виробляти автомобілі. А це значить, що наш робітничий клас буде мати вищу зарплату, наш інженерний потенціал буде мати вищу зарплату. Тобто ми будемо конкурувати і в заробітній платі. Тоді ми зможемо купувати автомобілів багато, тому що ми будемо багаті. А коли ми грошей не маємо, то ми, скажімо, там 3-8 тисяч ВВП на душу населення на одного українця і, скажімо, там 38 тисяч на європейця, ну, в 10 раз краще вони живуть і вони собі можуть більше дозволити. Тому ми мусимо інтегруватися, мусимо мати такі заробітні плати, як вони. І тоді, я думаю, що тенденції світового розвитку будуть нормальні і Закарпаття, власне, Україна буде однією з тих країн, ну, на кого будуть показувати. Ось вам приклад прориву. Прориву технологічного країни. Тобто професія машинобудівника точно буде затребувана в найближчий час? Автопром буде затребуваний, машинобудування в нас в Закарпатті дуже, дуже гарно розвинуто. Якщо подивитися, скажімо, які сьогодні працюють підприємства в нас на Закарпатті із світовими брендами, іменами, такі як Jabil, Flextronics, Gintern і інші, ми бачимо, що електроніка, машинобудування, воно має перспективу і воно буде витягувати економіку. Тобто є всі шанси там рухатися вперед. Чи є в нас можливість готувати професіоналів, як ви вважаєте? Чи їх зростають на підприємстві, чи освіта має значення? Це дуже глибоке питання. Воно питання суть. Тому що ми дуже незадоволені, як працює сьогодні освіта в Україні. Ми дуже незадоволені, як працює вища освіта в Україні. Ми дуже незадоволені, як працює профтех освіта в Україні. Тобто подивіться, які тенденції. Ми випускаємо спеціаліста, даємо диплом, але не знаємо, що потребує ринок. Тобто спеціаліста треба готувати конкретно під ринок. Ви закінчили і ви впевнені, що ви знайдете роботу. А так, ви закінчили, отримали диплом і десь там на вечері із подружками розкажете, що от я маю вищу освіту, я маю дві вищі освіти, а чи можна це примінити? І хто читає, як читає свої лекції, які знання він дає, чи він оснащений сучасними знаннями сучасних технологій, чи ні? От це треба змінювати, якщо говорити про корінні зміни України на майбутнє, то однією з запорук, однією з основ, звичайно, повинна бути освіта. І над тим ми теж працюємо, у нас там є з певними вузами зв'язки. Це в зародиші, на жаль, але я думаю, що цю тенденцію треба розвивати, тому що практично іншого виходу немає. Не буде освіти, не буде сучасної держави. Який він кваліфікований? Працівник автопрому. Можете на прикладі свого підприємства, які риси він має мати? Ну, перш за все, це він повинен знати свою справу технологічно, а по-друге, він повинен бути відповідальний. Тобто, я думаю, що цих двох показників достатньо. Я знаю, як, і я переживаю за якість того, що я зробив. Скажімо, дві складові, ну, у нас майже всі такі працівники, навіть немає виключень, тому що якщо він не такий, він просто в нас не працює. А якщо враховувати, що ми дуже мало людей звільняємо, то ми готуємо їх, ми працюємо з ними. І в нас, скажімо, там не то, що нема до них претензій, ми пишаємося нашим робітничим класом. А як мотивуєте працівників? Тобто, який у вас особливий менеджмент, можливо, на вашому підприємстві? Ну, скажімо, HR має свої програми стимулювання. Я не знаю, чи ми найкращі, але думаю, що сьогодні стоїть завдання саме так, що ми будемо стимулювати людей, соціальний пакет буде на рівні.
Ми по заробітній платі стараємося, щоб це була заробітна плата вища, ніж середня по Україні. Стимул, ну і там пакети, які у нас є для робітників, там соціальні, там по забезпеченню здоров'я, тому інше, воно теж, ну я не знаю, чи цим треба хвалитися, тому що це значно відстає від тих стандартів, які сьогодні є в Європі. Скажімо, там заробітна плата у нас нижча, ніж в Європі в декілька разів, і це ненормально. І соціальний пакет теж не витягує. Тому то, що ми з вами раніше говорили, так, як треба підтягувати економіку для того, щоб була заробітна плата, там кількість автомобілів, їх продажі і таке інше, дозволить нам бути найкраще. Тобто, якщо так відповідати на ваше питання, як ми себе почуваємо на ринку, думаю, що набагато краще, ніж багато інших підприємств. Якщо говорити, як ми відчуваємо себе з точки зору розвитку Європи, я думаю, що ми відстаємо і тут треба нас доганяти. Є над чим працювати. Є над чим працювати, так. Ну і користуючись нагодою, привітайте своїх колег з професійним святом. Знаєте, не буду. Я категоричний противник будь-яких святкувань, тим більш свят професіональних. Тут мені здається, що це тільки для того робиться, щоб влада згадала, що є така галузь в країні, і в той день там комусь дали грамоту, комусь медаль, комусь заслуженого. Тобто працювати треба так, щоб для людини її робота була для неї святом щоденним. Це більше спосіб життя і, скажімо, спосіб, як організована робота на підприємстві. І тоді не треба буде святкувати якихось особливих свят. Я би хотів вітати наших людей кожен день з хорошим днем, з хорошою роботою і з тим, що ми один одного побачили, що ми підняли один одному настрій, що ми зробили спільну справу і заробили там певні гроші і думали про свою сім'ю, а якщо в нас є лишки, допомогли всім іншим. Я думаю, так буде правильно, тому скажу вам, що ви в даний момент знайшли ту людину, яка не підтримує професійні свята. Що ж, на цій оптимістичній ноті будемо завершувати. Приймайте вітання з професійним святом. Дякуємо вам за розмову. А вам, глядачі, що були з нами, ви дивилися програму «Актуальне інтерв'ю». Все буде Україна!